Рінат Ахметов, Янукович, це ж люди змінюються, але ядро – це воно і є. А воно лишається. І воно лишається. Я не знаю, мені здається, що тут може бути тільки політична відповідальність. Угу. Але для того, щоб політична відповідальність відбулась, треба, щоб змінювалося суспільство, щоб воно ставало дорослим. Дорослим. До останнього моменту воно не було дорослим в Маріуполі. Ну, якщо, от уявіть, да, якщо Рінат Ахметов напередодні виборів привозив місто цього Вадима Новинського, який ніколи не бував в Маріуполі, ніколи, не знає міста, що тут як, людей не знає, люди його не знають. Але він привіз і сказав, от голосуйте за нього, голосуйте. І все, і пішли проголосували. Це що? Зріле суспільство? Вибачте, тепер ми знаємо про те, ну, ми та журналісти раніше знали, хто такий Новинський, але зараз уже і люди знають, бо дивляться на рішення РНБО, що він під санкціями і що його підозрюють в державній зраді тощо. Але ж вони за нього проголосували. Тому мені здається, що поки що рано мріяти про політичну відповідальність. Тому повертаємось до того, про обмеження громадянських прав. Бо без цього ми не захистимося, не захистимо нашу країну. Нам треба хоча б 10 років сталого розвитку демократичного, для того, щоб ми, щоб всі інші просто стали дорослими і зрозуміли, навчилися розрізняти популізм від реалізму, де є злочинці. Де твій інтерес як виборця? І що ти взагалі маєш не тільки право голосувати, але й відповідальність за свій вибір? Слово «відповідальність» – це взагалі не про наше суспільство, на жаль, за свої власні вчинки. Тому я не бачу відповідальність раніше і не бачу перспектив такої відповідальності, чесно. Не бачу поки що. Пані Аню, а чия ця газета «Приазовський рабочий», яка в 2014 році прийняла активну участь в російській війні і в захопленні, спробі захоплення державної влади? Ну, пані Тетяна, давайте догадаєте. Ахметова, мабуть. Так, Ахметова. Ну, ось, бачите, відповідальність, ви кажете. Так от, я ж і кажу, що ці люди, перш за все, мають нести відповідальність. А коли вони будуть нести відповідальність, тоді будуть нести і суспільство. Бо суспільство, оця болото, яке і не про українське, і не про російське, воно ж куди дивиться? Воно дивиться на владу. І якщо влада проросійська, і їй можна, їй за це нічого. Нічого. Вона може бути проросійська, а їй за це не. Тоді чому я, звичайна людина, маленький чоловік, як людина маленька, чому я мушу йти на барикади, щось там вимагати? Я так, як і начальник.